Державні службовці визначили найкращих спортсменів. Більше 20 команд стали учасниками фіналу обласної спартакіади. Боротьбу за перемогу вели представники міст і районів Черкащини, а також структурних підрозділів обласної держадміністрації. Хто переміг, знають наші кореспонденти. Обласні держслужбовці у дружбі зі спортом. Це вкотре доводить цьогорічна обласна спартакіада. Тут 23 команди-переможниці зональних змагань. Сьогодні хотілося б, щоб дійсно відбулося свято. І те свято, яке вас об'єднає. Побажати вам усім успіхів, натхнення і нових перемог. Програма спартакіади складається з 5 видів спорту. У волейболі першість здобувають працівники Черкаського міськвиконкому. Змагання із настільного тенісу виграє канівчанка Наталія Артамонова та представник департаменту ЖКГ Валентин Лобас. Я дуже довольна виступленням сьогоднішнім. Благодарна всім дівчатам за підготовку. Молодці. Так держати. Турнір із мініфутболу виграє команда Христинівського району. Також були визначені найкращі у шахах та шашках. У підсумку загальнокомандну перемогу здобули представники Лисянського району, а серед структурних підрозділів ОДА – департамент економіки. Хочу подякувати всій моїй команді, яка сьогодні проявила характер, зайняла загальнокомандне перше місце. Трошки ми десь поступилися в футболі, але це спорт. Попереду у найкращих спортсменів держслужбовців змагання всеукраїнського рівня. За підсумками цієї спартакіади сформована збірна команда Черкаської області державних службовців, яка відповідно до положення всеукраїнського спартакіаду прийме участь у фіналі в вересні місяці в місті Ужгород. Ірина Малюкова, Олег Кукса, Анатолій Усюков. Віка новини.